вам розповім про такий інструмент для анотації, як points або точки. Зазвичай цей інструмент використовується для того, щоб позначати якісь ключові ділянки або частини того чи іншого об'єкта. Це може бути, наприклад, обличчя людини, на якому ми позначимо точками очі, вуха, кінчик носа, підборіддя та інші ключові частини. Також це може бути, як у даному випадку, дорожні конуси та їх частини. Як це працює? Спочатку ми вибираємо цей інструмент на лівій боковій панелі, вибираємо необхідний нам лейбл, почнемо зверху конуса та вибираємо режим для анотації. Приставивши точку, нам потрібно завершити анотацію. Ми це робимо клавішою N, якщо у нас англійська розкладка клавіатури, або натискаємо на цей інструмент ще раз. І таким чином анотація завершується. І переходимо до наступної анотації. Ось таким чином відбуваються анотації за допомогою цього інструмента. Як ви помітили, цей інструмент також має інший режим для малювання – режим Track. Зараз я вам продемонструю, як це працює. Наприклад, на даному відео ми хочемо розмітити кінчик носа цієї людини. Ми вибираємо цей інструмент, вибираємо необхідний режим та почнемо малювання. Поставивши точку, ми завершимо малювання. І переходимо на наступний фрейм, змінюючи положення цієї точки. Ось таким чином. Як у випадку з bounding box'ами та полігоналами, тут працює інтерполяція також. Ось таким чином. Звісно, треба буде коригувати, тому що об'єкт рухається не з однією швидкістю. Але в цілому, я думаю, все зрозуміло з цим. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі!